Наступне питання про внесення змін до програми діяльності комунального закладу «Долинський міський центр культури, спорту та туризму» на 2021 рік. Я запрошую до слова Юлію Антонів, директора комунального закладу. Ці зміни стосуються дофінансування програми у зв'язку з тим, що ще в 2020 році міська рада спільно з нашим комунальним закладом подавалися на конкурс проєктів обласних і програм розвитку місцевого самоврядування. Ми пройшли відбір і відповідно, так як наш комунальний заклад був партнером, зараз ми зобов'язані також брати участь уже в співфінансуванні і реалізації цього проєкту. Зміни стосуються, можете переглянути табличку нашу, таблиця 3.1, у нас доданий пункт 1.8. Тут ми додаємо 25 тисяч і 249 900. 25 тисяч – це фінансування з міського бюджету, який йде, воно було передбачено вже в бюджеті, тобто воно просто ми зараз переносимо фінансування саме у програму діяльності комунального закладу. Цих 25 тисяч ми використовуємо на виготовлення та встановлення корзинників та інформаційних стендів про туристичні послуги, а сума в розмірі 249 900 – це субвенція обласного бюджету. І вона буде використана на придбання та встановлення ілюмінації, які були передбачені даним проєктом. Дякую. Чи є запитання у депутатів? Немає. Зауваження, пропозиції до проєкту рішення? Також тоді ставиться проєкт рішення на голосування. За 21 рішення прийнято. Дякую, Юля.